Майже 30 пісень на вірші знаних поетів виконав на своєму творчому вечорі Володимир Смотритель. Це твори Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка, Василя Стуса, Олега Ольжича, а також подільських авторів – Павла Гірника, Йосипа Осецького, Ігоря Байдака. Присвячую я цей вечір прекрасному місту. Він на сьогоднішній день має дивовижну ауру. З'являються самі різні мистецькі проекти, що особливо мене тішить. І в нього з'являється своє власне обличчя, образ, лице. У виконання кожної пісні бард вкладає всю душу, співпереживаючи сюжет. Співана поезія – це особлива така частина нашої духовності, в якій поєднується поезія, пісня і акторська майстерність. Акторська майстерність великого нашого хмельничанина, однієї з візитівок нашого міста, да, Володимира Смотрителя. Сьогодні Володимир Смотритель буде виконувати мою пісню, і не лише тому що я прихильниця його таланту, його творчості, і драматичної, і пісенної. І взагалі ми з ним вже не одне десятиліття знайомі. Він сам по собі чудова людина, надзвичайно талановитий і окраса нашого міста. У захваті від творчого вечора і глядачі – шанувальники творчості Володимира Смотрителя. Вечір співаної поезії став своєрідним стартом нового 23-го сезону у монотеатрі «Кут», який офіційно відкриється вже 4 жовтня.